На сьогоднішній день вже виконано будівництво дерев'яних конструкцій для того, щоб облаштувати покрівлю на 5-му і 4-му поверсі. Сьогодні і завтра плануємо завершити роботи по облаштуванню взагалі всієї покрівлі і фронтони, щоб не задував ні сніг, ні дощ. Ще в п'ятницю були завершені роботи по облаштуванню загороджувального паркану, щоб обезпечити потрапляння дітей і підлітків на територію, де зараз є уламки. В п'ятницю завершили роботу по закриттю всіх вибитих вікон, по вибитих дверях, щоб також унеможливити мародерство і убезпечити від того, щоб підлітки не наробили біди, не фотографувалися на руїнах.